Вбив брата через горілку. Поліцейські заарештували чоловіка, який застрелив свого родича. Затриманий розповів, що весь день сварився з братом через те, що той нібито вимагав грошей на алкогольний напій. Потім з вікна побачив, як розлючений родич біжить до нього та схопив рушницю. Мать орет мені, що він йде ко мені, буде час мене вбивати. Я машинально взяв ствол з кроваті, відкрив вікно і вистрілив. Від вогнепального поранення потерпілий помер в автомобілі швидкої допомоги. Поліцейські вилучили усі речдоки для експертизи. Зараз триває досудове розслідування. Правопорушника в порядку статті 208 КПК України затримано. Його дії кваліфікуються за ознаками частини 1 статті 115 Кримінального кодексу України. Після проведення необхідної низки експертиз буде вирішуватися питання про притягнення його до відповідальності за незаконне поводження зі зброєю.